спроба суїциду чи наслідки гучної гулянки. В Новоселиці дівчина вилізла на 30-метрову вежу. Про вулиці, їх назви та історію – в нашому новому проєкті «До дня міста». Герб на Чернівецькій ратуші відреставрують за 10 тисяч гривень. Мої вітання в ефірі 5-го каналу «Інформаційна передача. Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Буде як новий до Дня міста герб на ратуші у столиці Буковини. За його реставрацію майстри взялися цього тижня і запевняють, до 605-ї річниці чернівців герб встигнуть причепурити. Бачила, як ідуть роботи Ірина Мороз. Він був затверджений на честь 500 років міста Чернівцям ще імператором Францем Йосипом. Він має бути відреставрірований. Коли велися роботи? Я думаю, що ніколи. Я думаю, що робився просто, як коли робилося фасад міської ради, в загальному просто був побілений герб нашого міста. Цього разу герби вирішили не лише оновити колір, а й добре відремонтувати. Майстри зараз очищають верхівку герба від старої фарби і готують його до основної роботи. Треба його почистити від старої краски. Потім є дірки, вмятини, треба його попливати. Перетереть, а потім вже красить заново. За прогнозами майстрів, ремонт не повинен забрати багато часу, тому герб буде готовий вже за 2-3 тижні. Чернівчани таку ініціативу сприйняли позитивно. Мені здається, його давно вже було потрібно реставрувати, тому що, бачите, зараз такий вид у нього, що для такої будови, як мерія, звичайно, давним-давно треба було виставити. Ну, це чудово, що саме до свята ремонтують. Ну, у нас завжди щось робиться до якоїсь дати. Герб для міста – це є святе діло, і те, що вони відновлюють, то тільки з позитивної сторони. У міській раді кажуть, герб прикрашає ратушу уже більше століття. І хоч його капітально не ремонтували, він добре зберігся. У 92-му році, да, це ж Орест Іванович Криворучко його вже відновив. Зробили три зубиць, але все повністю, всі елементи воріт університету все повністю залишили. Тільки замінили орел на тризубець. Оновлять герб за 10 тисяч гривень. Усі кошти спонсорські. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час. У Новоселиці дівчина у нетверезому стані видиралася на пожежну 30-метрову вежу і не могла або й не хотіла спуститися. Рятувальники цей випадок розцінили як спробу суїциду. Після одногодинних перемов разом з працівниками міліції та працівниками Державної служби надзвичайної ситуації в Чернівецькій області було прийнято міри по зняттю цієї дівчини. Рятувальники обв'язали дівчину паском і зняли її. Як стало відомо згодом, самогубиця проживає в селі Тарасівці в родині, яку називають неблагополучною. Свій похід на 30 метрів вгору 20-річна буковинка здійснювала, будучи на підпитку. Усі інші обставини з'ясовуються. Нова система GPS-моніторингу, сучасне обладнання та створення доріг – такі зміни відбулися в державному підприємстві «Берегомецьке лісомисливське господарство». Усі нововведення дозволили покращити якість роботи та розширити можливості виготовлення продукції. Але не змінили ситуацію з її збутом. Внаслідок фінансово-економічної кризи продавати сировину все важче. Контролювати роботу працівників, місцезнаходження, лісовозів та розхід палива за допомогою сучасної системи GPS-моніторингу в Берегомецькому лісогосподарстві почали нещодавно. Це зручно, кажуть лісники, і економно, адже вкрасти тепер ліс неможливо. Повністю, де знаходиться одиниця транспорту, ми можемо в будь-який момент зайти на сайт і подивитися, в якому лісництві, чи ця машина рухається, чи не рухається, чи вона стоїть під погрузкою, чи вона вже доїжджає до лісгоспу. І одночасно, скільки палива є в баку. Чернівецькій області працюють із хвойними, і з листяними породами. Але зрубують, запевняють лісники, лише сухі дерева. Тому переконують, лисих гір в нас немає, адже 90% зрубів поповнюються природним шляхом. І інші 10% насаджують штучно. Висаджуємо то, що відносно використання того, що росло, то що виробилося в процесі рубки, це само собою. А лісові культури садимо відповідно до місця умов зростання. Ну, це в основному, якщо говорити, це ялиця, бук
і модерна європейська. Для себе і для туристів працівники лісового господарства почали будувати дорогу, протяжність якої наразі сягає в 450 кілометрів. Показник на 1000 гектарів у нас приблизно десь 14 кілометрів дороги на 1000 гектарів лісу. Якщо взяти європейські мірки, то, скажімо, в таких країнах, як Франція, Німеччина, Чехія, він становить 30 кілометрів. Ну, тобто ми десь вже трошечки до них пробуємо. Окрім того, державне підприємство закупило і нове сучасне обладнання. Дровокольний та стрічково-пильні верстати підвищать потужність підприємства. Втім, незважаючи на збільшення обсягу виробництва, збувати продукцію все ж проблематично. Європейські партнери підприємства відмовляються купувати нашу продукцію. У нас сьогодні ті заводи, ті виробництва, які були в Україні, на Франківщині був завод, на Рівненщині був завод по виготовленню деревних плит, клеєних. Вони сьогодні зупинилися, тому що немає в Європі збуту. Цю проблему в лісгоспі сподіваються вирішити пошуком нових покупців, а поки що намагаються заробляти ще й на реалізації дарів лісу. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, місцевий час. Потяг з полученням Коваль-Чернівці відновить курсування 1 жовтня. Про це повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». З Чернівців потяг їздитиме по непарних числах. Якщо припадатимуть два непарні числа, то потяг їздитиме 27-го, 29-го і 1-го. А от у зворотному напрямку, тобто з Коваля, потяг виїжджатиме по парних числах. Нагадаємо, Львівська залізниця скасувала потяг з полученням Коваль-Чернівці в травні цього року, пояснюючи таке рішення бажанням вивільнити додаткові поїзди в південному напрямку. На Буковині готуються до осіннього призову. Загалом з Чернівецької області протягом жовтня-листопада для проходження військової служби буде відправлено майже 300 юнаків. 120 з них поповнять Збройні сили України, 125 служитимуть внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ та 30 у Державній спеціальній службі транспорту. У міському військкоматі розповідають, наразі проходять медичні комісії, триває професійно-психологічний відбір юнаків. За останні роки кількість охочих проходити військову службу збільшилася. Причина цьому, кажуть, проста. Це сприяє працевлаштуванню та додає престижу. А от чи буде осінній призов останнім, стане відомо тільки наприкінці цього року. Без проходження військової служби, маючи юридичну освіту чи економічну, влаштуватися на роботу неможливо. Наряд для військового комісаріату міста Чернівці складає 55 чоловік. Це відправки у війська. Він зараз на осінь значно менший, який був восени. Це стосується того питання, що в подальшому Збройні сили України будуть переходити на контрактну службу. Так що, якщо не буде призову в Збройні сили України, то буде призов на строкову службу в органи внутрішніх справ і Державну спеціальну службу транспорту. Вербова, грибна, осіння або мічуріна, пирогова, стасюка – такі назви мають чернівецькі вулиці, якими проходять тисячі людей щодня. І лише одиниці задумуються, хто такий Стеценко, Галан чи Патріс Лумумба, і чому саме їхні прізвища на вказівниках та аншлагах. Ми розпочинаємо новий проект, присвячений Дню міста, в якому розповімо про вулиці, вулички, проспекти та провулки чернівців, їхню історію та цікавинки. Розпочинаємо з вулиці Головної. Відомості про вулицю Головну у Чернівцях дослідники знаходять ще в документах 15 століття. Кажуть, це був торгівельний шлях, який ще називали Великим Львівським. Він розпочинався в районі Жучки, біля Броду, проходив через сучасну вулицю Барбюса до нинішньої вулиці Заньковецької, де розташовувалася митниця. До 18 століття, поки в Чернівці не прийшли австрійці, стверджують історики, наше місто скидалося на велике село. Криві й брудні вулички, певно, дратували педантичних австрійців, тож вони найперше взялися за впорядкування міських шляхів. З 1780 року дорога, яка розпочиналася на стику сучасних вулиць Хмельницького та Сагайдачного, та вела до центральної площі, стала називатися Головна. Але частини сучасної Головної за свій вік називалися по-різному. Вона, власне, Головною не вся називалася, частина її. Вона раніше називалася частина Львівська, частина Головна, там Ратушна, Семигородська, того, що в центрі. Поступово Головну продовжили вниз, до річки Прут, де зараз вулиця Гагаріна, та осучаснили. Є відомості, що це була єдина чернівецька вулиця, яка мала гравійне покриття і була оснащена стічними канавами. Мешканці з гордістю називали її шосе. У 80-ті роки 19 століття Головна отримала назву Енценберга Головна. У міжвоєнний період була перейменована на вулицю Короля Фердінанда І. З 1944 року центральна магістраль міста мала назву вулиці Леніна.
Саме це чи не єдине, що знають наші мешканці про цю вулицю. Все інше забулося, не зналося і навіть не викликало бажання дізнатися. Я навіть не можу вам сказати. Вулиця, вулиця і все. Не інтересувались, не смотрели, не искали, скажем так. Женщина була Леніна, наскільки я розумію, вже після Совєтського Союзу вирішили зробити головною, щоб воно як-то не пахло нам совком. Але зараз не можу сказати по цьому поводу. Ну, тому що це сама центральна наша вулиця нашого міста, і зато, напевно, і назвали її головною. А так я не знаю. Історію не вивчав досконало. Зрештою, етимологія вулиці проста. Головна – в центрі міста. Тому в 1992 році магістраль, що починається на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Петра Сагайдачного, йде на південь через усе місто, повернули історичну назву – Головна. І це, кажуть фахівці, треба знати, адже вулиці – це частина нашої історії. Це наша гордість і пам'ять. І кожна з більш ніж тисячі вулиць, які зараз є в Чернівцях, із задоволенням розкаже своїм мешканцям про себе за допомогою назви. Люди, які нові приходять і заселяють ці будинки, в першу чергу мали би все-таки цікавитися, хто жив до них на цій вулиці, чому вулиця має ту чи іншу назву. Тому далі буде. Людмила Григорчук, Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Місцевий час. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. А повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.UA. Будьте з нами і на все добре.